Друзі, сьогодні із нами Анна Беліванцева. Вона співзасновниця компанії Esper Bionics. Це компанія, яка займається виготовленням біонічних протезів рук. Аня, дуже тобі вдячна, що знайшла час до нас доєднатися. Розкажи нам трошки більше, що це таке біонічні протези, як взагалі вони виготовляються, яка їхня особливість і загалом про свою роль в цій компанії, оскільки ти співзасновниця, і трішки про саму діяльність компанії. Всім привіт! Рада сьогодні з вами всіма поспілкуватися. Ну, давайте почнемо, напевно, з питання, що це взагалі таке біонічний протез, щоб мати уявлення, про що ми сьогодні будемо спілкуватися. Ну, зазвичай біонічний протез, ну, ось наш, це розмір L, тобто це чоловічий протез, він ось так виглядає. В нього повністю рухомі всі пальці, вони згинаються. Вони згинаються зараз, поки він вимкнений. Тобто, наприклад, якщо ти там вдаришся об стіл, то йде таке згинання автоматично, щоб людина не пошкодилась. Але суть біонічного протезу в чому? В тому, що він може здійснювати різні хвати, брати різні об'єкти і заміняти, в принципі, функціонал руки для людей, які втратили кінцівку через якісь причини, або були народжені, наприклад, там з недорозвиненою рукою або через там якісь інші травми. Біонічний протез, як він працює? В кожного з нас, ну, ми рухаємо своїми руками, яким чином? У нас іде сигнал з мозку, він йде до якогось м'язу, цей м'яз отримує цей сигнал, і ми робимо, там, наприклад, такий жест рукою. В людини, в якої немає кінцівки, але в них є так само активні м'язи, тобто посилається сигнал з мозку до цього активного м'язу, і на м'язах ми встановлюємо такі міосенсори, це такі маленькі датчики, які вловлюють цей сигнал на м'язах і вже посилають його на протез. Тобто, в принципі, коли в тебе є рука, то ці сигнали посилаються одразу на руку. Коли в тебе ампутована рука, то міосенсори вловлюють сигнал з м'язів і посилають на протез. І протез вже безпосередньо може там взяти чашку, ухватити чашку зробити або потиснути руку, наприклад, або там хват кулак, щоб одягнути рукав. Тобто різні хвати, які налаштовує користувач за допомогою додатку. Він може налаштувати будь-які хвати, які необхідні, будь-які жести. Тобто все індивідуально налаштовується, буквально через там дві кнопки у додатку можна налаштувати під себе протез, так як тобі зручно буде ним користуватися. Ми є виробниками саме ось таких рухомих протезів. Він називається біонічний або по-іншому він ще називається міоелектричний. На ринку є деякі компанії, які займаються так само такими протезами. Суть нашого протезу в тому, що ми хочемо, щоб він само навчався і він підлаштовувався під поведінку конкретної людини. Ну, ось, наприклад, якщо ми візьмемо приклад, людина 10 разів бере чашку з такого положення. Ну, в неї є стіл, і вона 10 разів бере чашку з такого положення. Протез розуміє, що ага, значить, такий кут нахилу ліктя, ось таке прискорення, ось такий хват в цей момент був обраний. І аналізуючи цю поведінку користувача, на 11-й раз, коли людина захоче взяти чашку, протез автоматично налаштує хват в цей предмет. Тобто людині не треба буде напружувати м'язи, посилати сигнал, а протез буде сам розуміти, що, скоріш за все, це хват чашки. Тобто таким чином ми полегшуємо користування протезу, людині не треба задумуватись, як перемкнути хват зараз, а який предмет я хочу взяти. Протез ніби навчається тому, як людина користується ним. І таким чином, по-перше, це швидше управління, мінімум у 3 рази відбувається, по-друге, більш якісне управління, дуже рідко там обирається не той хват, дуже рідко він застріє в якомусь хваті, і людина може, ну, і це більш такий персоналізований гаджет для кожного нашого юзера. В цьому наша головна ідея створення продукту. Не просто протез, який рухається і який бере предмети, а протез, який навчається поведінці конкретного юзера. Безпосередньо наша компанія почала свою активність 3 роки тому. Просто з прототипу протезу ми бачили, що в галузі протезування є зараз брак хороших продуктів, якими легко управляти, які подобались би користувачу і в контролі, і по зовнішньому вигляду, тому що якщо ми говоримо про зовнішній вигляд, це насправді настільки ж важливо, як і функціонал. Тому що це момент соціалізації, це момент спілкування, як тебе приймає соціум, які погляди на тебе там в оточенні хтось
кидає, і внутрішньої впевненості кожної людини, тому зовнішній вигляд протезу теж надзвичайно важливий. І ми бачили, що мало того, що на ринку України взагалі не роблять таких девайсів, тому що це складна інженерія, це роботи з людьми, клініками, і взагалі у світі, якщо роблять протези, то вони роблять просто такі руки термінатора, які виглядають так масивно, дуже там з якогось алюмінія, все виблискує, вона така, ну от як, не знаю, так Iron Man, наприклад, ну от в такому стилі, це було тоді модно. А ми хотіли зробити щось класне, щось анатомічне, щоб воно було по вигляду як людська рука, щоб вона повністю повторила там всі кісточки, які, щоб вона виглядала досить акуратно, щоб вона по функціоналу була комфортна в управлінні людині. І от у нас була така ціль, і ми почали, в принципі, рухати. У нас було 4 кофаундера з самого початку, 2 з бізнес-сторони і з лікарською експертизою, і 2 інженери. І ми почали просто тестити ідеї. Ми брали відкриті ресурси, open source, наприклад, які технології є в відкритому доступі, і просто деякі з них намагалися повторити, просто щоб глянути, що є зараз на ринку. Потім ми робили аналіз конкурентів, які вже є на ринку досить довго, які в них рішення. І отак, крок за кроком, ми йшли до свого продукту, до його розробки. У нас повністю наша розробка і дизайну, і механіки, і електроніки. Тобто це в нас, ми вже подали заявку на патент, це повністю власна розробка компанії Ester Bionics. Ось, але це, наприклад, якщо ми говоримо про такий протез, як сьогодні, це зайняло 3 роки розробки ось такого девайса. Активної фул-тайм роботи команди, напевно, зараз у нас команда 25 людей, починали ми з команди, у нас було 7 людей, ось такі, і ми от просто крок за кроком нарощували технології, тестували в себе в лабораторіях, тестували потім з користувачами, і от прийшли до продукту, яким вже користуються люди, які ми вже встановлюємо і в Україні через протезні клініки, і в США, через протезистів там, і, в принципі, це сертифікований, готовий повністю до продажу протез. Дякую, Ань. А скажи, будь ласка, як саме все почалося на старті? В сенсі, якими потрібно було володіти навиками, щоб дійсно почати створювати оці протези? Все починається з ресерчу ринку. Тобто тобі треба... Перше, що ви робите, це якісний аналіз ринку. Які технології є на ринку, які плюси і мінуси цих технологій, де вільна ніша, чого немає і що можна ще створити, ви робите такий аналіз. Потім іде інтерв'ю людей, з якими, які ваші потенційні споживачі, чого їм не вистачає, наприклад. Ви просто спілкуєтесь, от людина, яка носить протез конкурента, він вам розповідає плюси і мінуси цього продукту. Потім ви там розмовляєте, який продукт ви хотіли, от які в нього мають бути характеристики. Ви збираєте це інтерв'ю людей, ви збираєте цей ресерч ринку, який ви робите, ви збираєте якийсь аналіз, SWOT-аналіз там конкурентів і всього такого, і просто цю інформацію всю сідаєте, аналізуєте і розумієте, що тут є ніша, в якій необхідний такий продукт з такими характеристиками. І вже відштовхуючись від цього продукту, який вам підказки до якого вам дав цей аналіз ринку, ви робите розробку саме, ви даєте як технічне завдання інженерам, куди треба рухатись і який продукт, з якими характеристиками треба створити. Тобто, якщо ми говоримо запуск з нуля, це точно аналіз ринку, це точно щось, що стосується от, такого аналізу бізнес-середовища. А потім, якщо ми говоримо про саму розробку девайса, на самому старті нам необхідно було сильні інженери-механіки. Інженери-механіки і інженери-конструктори. Це тобто ті, хто моделять, наприклад, в SolidWorks, ці елементи, вони їх в цьому SolidWorks є така опція, що ти можеш тестувати, наприклад, як ця деталь буде поводитись при різних навантаженнях. Ти можеш тестувати, з яких матеріалів краще робити цю деталь. Це йде таке от моделювання протезу кожної окремої деталі, потім ти всі ці деталі зв'язуєш в якийсь вузол, наприклад, в тебе є палець. Палець складається там з 50 деталей. Ти кожну розробив, потім ти складаєш їх разом, ти тестуєш, ти виявляєш якісь недоліки, переконструюєш ці деталі. Ось так крок за кроком, коли в тебе вже є повністю змодельований, протестований в цій програмі готовий продукт, ти робиш тестове виробництво. Це можна робити в себе, наприклад, на виробництві, якщо є потужності, можна
на аутсорс, наприклад, віддавати. Ось, і ти вже тестуєш конструкцію в тих матеріалах, наприклад. І коли ти вже тестуєш матеріальні конструкції, ти розумієш, там, які ті недоліки. Там палець, наприклад, не підіймає там 20 кілограм, а мав піднімати. Чому така проблема виникла? Або там рука недостатньо швидка, чому така проблема виникла, або там зовнішній вигляд не такий, як мав бути, через те, що там матеріал не підходить. І ось такі постійно ітерації продукту робляться. Ти моделиш, тестуєш, знову моделиш, знову тестуєш, і вже коли ти сам задоволений результатом, ти можеш тоді тестувати з користувачем. Але на старті, от ми стикнулися навіть з тим, що ми починали, наприклад, нашу розробку з інженерами-механіками не досить сильними, а такими середнячковими. І ми прийшли до того, що все рівно має бути хороший лідер на початку навіть, який задасть правильний вектор розробки. І вже в команді цього лідера можуть бути спеціалісти більш слабкі, але вони будуть бачити, в якому напрямку треба вести цю розробку. Тому от на старті дуже важливо набрати хоча б одного-двох, але сильних спеціалістів і вже їх доповнювати, наприклад, людьми, яким просто цікаво в цьому розвиватися, в них є бажання, от вони там горять цією ідеєю, вони будуть сидіти, щось робити, розробляти, але їх треба правильно спрямувати просто в якому напрямку це все робити, щоб з самого початку ця розробка, вона була такого більш світового рівня і менше просто доробок потім. А зараз в Україні немає конкурентів, які робили б аналогічний продукт вашому? В Україні немає. В Україні ми єдині, хто виробляє біонічні протези верхніх кінцівок. Ось, і скоріш за все, ми ще будемо досить довгий час єдині, тому що, ну, якщо ми говоримо про кінцевий продукт, тому що, ну, напевно, там, хто цікавить цією темою, ви там знаєте, що з'являються і в новинах показують, що там хтось розробив протез. Ось, ну, розробити протез в себе там вдома з якоюсь там невеличкою командою – це одне, а розробити протез, який потім носять люди і встановлюють в протезних клініках – це зовсім інше. Тобто тут дуже важливий оцей момент тестування вже кінцевого виробу. І зачасту, ну, у цьому моменті тестування кінцевого виробу люди згасають, тому що це потребує часу багато. І от такі проекти, наприклад, такі там в інституті хтось розвиває, або просто як хобі, вони не переростають в бізнес, тому що це фул-тайм робота кожного разу. І це довга робота. Ну, це інженерно складна розробка, яка потребує командної роботи і технічних навиків. Тому я так думаю, що в Україні цей напрямок він розвивається. От, наприклад, там компанії, які роблять 3D-імпланти або які роблять кістки. Ну, такі штуки в нас є, все, що стосується там біоінженерії і людського апгрейду. Але от саме протезів, ну, тут така ніша, вона складна і мало хочу. Аня, скажи, будь ласка, як саме ти прийшла до цих витоків розробки, оскільки ти згадала, що на початку вас було четверо, от як саме ти потрапила в цю компанію із чотирьох співзасновників, де ти навчалася, чим займалася до цього, тобто чим потрібно займатися, щоб якийсь час можна було потрапити в компанію розробника біонічних протезів? Я займаю зараз посаду операційного директора, тобто я не займаюся безпосередньо розробкою. В мене немає технічної освіти, немає медичної освіти. В мене я закінчувала КНЕУ фінанси. Ось в мене економічна освіта, і я після закінчення, ну, впродовж того, як я там закінчила останні курси, я була проджект-менеджером в різних проєктах. Ми запускали кампанії на Kickstarter, Indiegogo, це такі були якісь там просто консюмерські продукти для щоденного вжитку, якісь інноваційні, класні, прикольні речі. І ми ці компанії запускали повністю від, ось в мене є ідея, від ідеї до імплементації, і щоб ця компанія переросла потім в повноцінний бізнес з людьми, з робочими місцями, з покупцями. І ось я працювала ось на таких компаніях проджект-менеджером, і саме там, на одній з таких компаній, ось ми зустрілися з ще одним співзасновником, на нашим CEO зараз. Він був співзасновником цієї компанії, ми просто якось почали працювати разом. І ідея по розвитку саме продуктів в галузі апгрейду людини, в такому напрямку, це його ідея. Ось він просто нею поділився і попросив, давай зробимо ресерч, давай глянемо, як там, які є продукти, яка там ніша.
Ми просто от почали робити якось так ресерч, це був там парт-тайм, просто прикинули, що можна зробити, як це зробити, і зрозуміли, що в принципі це реально, це цікаво, тому що завжди хочеться робити щось, що приносить користь. Ти потім оглянеш це, і він там твій девайс, який ти розробив, або твоя компанія, вона принесла там плюс 20 років життя, або там не знаю, плюс 20 років більше задоволення від життя. Ну, ось такі моменти, коли це не просто ти робиш якусь штучку, яка забувається через півроку, а те, що реально покращує людині її там фізіологічні якісь можливості. І він запросив мене от стати кофаундеркою в цьому проєкті, займатися саме операційною діяльністю. Ну, операційна діяльність – це такий місток між бізнесом і зовнішнім світом і вашою R&D-командою. Тобто я дивлюся запити, які заходять до нас в команду, з ким ми комунікуємо, і трансформую це в зрозумілі терміни для технічної нашої команди. Ось я там ставлю якісь дедлайни, я слідкую за там виконанням цих дедлайнів, ми проговорюємо, там, які в нас, наприклад, цілі на наступний рік, як нам їх досягти, все, що стосується, наприклад, там розширення команди, все, що стосується, там якісь там бухгалтерія, юридичні послуги, робота з інвесторами, там різна презентація продуктів. Тобто це все, що допомагає існувати компанії як бізнесу, ось, але я не займаюся безпосередньо розробкою. Тобто я знаю технологічні особливості продукту, щоб про них говорити, але, наприклад, я руками нічого з цього не роблю. Тобто в команді, в таких інженерних проєктах, зазвичай, дуже мало людей на початку займається бізнесом, більше займається розробкою. Тобто в нас довгий час було, напевно, дві людини, які займалися такими бізнес-процесами, з іншого це була технічна команда. Зараз ми вже трошки розрослися, в нас там з'явився HR-директор, у нас з'явився там бухгалтер, у нас з'явилися от різні такі посади, які трошки, і моя роль трошки змінилась, тому що раніше, якщо я це все робила сама, то зараз я просто менеджер людей, які цим займаються. Тобто я з ними там вирішую якісь питання, я контролюю їхню роботу, я їм там допомагаю в якихось моментах, але я вже безпосередньо цим не займаюся. Тобто людина займається вже більше кожна своїм напрямком роботи. Але от дуже цікаво, тому що в мене не профільна освіта, і починала я зовсім не з цього, і це, напевно, така випадковість, коли хтось шарить тобі якусь ідею, тобі ця ідея подобається, і ви такі, давайте спробуємо. Ну, от ми спробували, і вона почала виходити, і переросло в хорошу компанію, в якій подобається працювати, яка створює класні продукти, але, в принципі, це не було якоїсь там, якщо спитати мене там 10 років назад, ким, де ти хочеш працювати, то ні, я б не сказала, що я хочу працювати в інженерній компанії, але просто все залежить, напевно, від того, наскільки тобі подобається ідея і наскільки вона тобі близька, і ти хочеш просто рухатись для розвитку цієї ідеї, цього продукту. А у вас то дуже крута така ідея бути корисними, ви неймовірно корисні в своїй діяльності і унікальні в Україні, так от як ми вже це згадували. А як відбулося на початку, коли ти розумієш, яку сторону будеш рухатися з цією компанією, і, до прикладу, говориш своїм близьким, своїм друзям, родичам, чим ти будеш зараз займатися? Чи вони тебе підтримали в цей момент, чи більше якось здивувалися і думали, господи, про що це взагалі? Ну, так, коли ми тільки починали, то коли я говорила, чим я там займаюся, там, що я операційний, ну, тоді там операційний директор, англійською це COO, там Chief Operational Officer, ну, то всі там, ну, хтось соромився просто спитати, що це значить, а хто розумів, то, а, ну, ти робиш все. Ну, я говорю, ну, на стадії стартапу, так, на операційна ця діяльність, це, по суті, там, все. Ну, мені було цікаво, і в принципі, коли ти говориш людині, що ти там розробляєш біонічний протез руки, як він працює, що це там технологія, яка пов'язана з сигналами м'язів, ви ловите ці сигнали м'язів, ви потім обробляєте це, ви навчаєте протез, ви працюєте потім з реальними людьми, у вас складна інженерія. І це реально викликало захват і цікавість багатьох людей. Від людей, які займаються бізнесом і інвестуванням, які хочуть інвестувати в цікаві проекти, від людей, які займаються інженерією і хочуть працювати над чимось класним, а там не на якомусь там заводі, які просто штампують одні ті
тій самій продукції кожен день, і немає ніякого розвитку і викликів, а які справді хочуть робити якісь класні штуки. От в них є якісь ідеї, вони хочуть пробувати. Тут є поле, як імплементувати класні ідеї. От таких інженерів було дуже багато. В нас, наприклад, на сайті є заявка. Тобто людина, якщо хоче долучитися до команди, вона може залишити своє резюме, описати коротко її навички. І ми розглядаємо такі заявки, там, і якщо у нас відкрита якась схожа позиція, то ми зв'язуємося з цією людиною. І от за, напевно, минулі 1.5 роки в нас близько 800 заявок на сайті залишили з цього світу інженери, які хочуть долучитися до команди, яким цікаво. Це там і Україна, і Європа, і Азія, і США, ну, тобто всіх буквально країн. Ми бачимо, що це, ну, це класно, це цікаво. От ми так само знімали відео з одною з наших користувачів, і нам на Ютубі це відео набрало 15 мільйонів переглядів, ну, тобто живого трафіку. Ми не запускали ніяку рекламу, нічого. Просто воно завірусилося, і там нам дуже багато так само від різних там людей, які цікавляться інженерією, біотехнологіями, приходило запитів. Тобто в мене якось всі друзі, їм було цікаво, що це, ніхто до кінця не розумів, і кожному треба було пояснювати, що такий біонічний протез, а як він працює, а яке в цього майбутнє, а чому. Ну, а батьки, їм було, в принципі, складно в всіх тих технологіях, ну, вони там завжди говорили, ну, Аня щось там робить, щось пов'язане з бізнесом, з бізнес-процесами. Тобто таке в них було уявлення, вони там до кінця не в темі, що конкретно входить в мої обов'язки. Але те, що факт, що це всіх викликало цікавість, це точно. Ну, це дійсно дуже цікаво. А вся от команда, вона обов'язково повинна бути офлайн присутня на офісі, чи можливо і віддалена робота в цій сфері? Все, що стосується інженерів, які розробляють безпосередньо механіку і потім її тестують, це має бути офлайн-робота, тому що ти змоделював, ти маєш її виготовити, ти маєш покрутити в руках, ти маєш порадити з іншими інженерами, як вона виглядає, а як удосконалити. Ти маєш провести якісь тести тут на лабораторії. Тобто це більш офлайн робота, і ми наполягаємо на тому, щоб люди працювали в одному офісі, тому що так краще в дискусії зароджуються кращі ідеї, і ти заряджаєшся якимись класними ідеями, якимось настроєм і вайбом колег, щоб тобі просто краще працювати і більше порозуміння і швидше це відбувається. Що стосується нас, в нас же ж також є і софт для цієї руки, там і програмне забезпечення, і аналіз даних, і все таке. То це, звісно, можна робити там віддалено, ремоут, тому що там немає безпосередньої роботи там кожного дня з девайсом. Але, звісно, в нас інженери час від часу вони змушені разом працювати всі в одному офісі, тому що їм треба, наприклад, тестувати прошивку на руку, саму руку і електроніку. І за це відповідає 3 відділа різних. Якщо один з них може працювати онлайн, а інший не може, то їм треба якось зійтися в одній точці і протестувати всі ці компоненти разом. Тобто, в принципі, залежить від того, хто чим займається, але, напевно, 80% наших інженерів, вони працюють офлайн. Ну, те, що стосується виробництв, тих інженерів, які задіяні саме на виготовлені деталі і складанні рук, це точно онлайн. А все, що стосується там якоїсь там розробки додатку, серверу, аналізу даних, от таких моментів, то це онлайн, але з періодичним відвідуванням офісу для тестування. А розкажи, будь ласка, ще детальніше про функціонал цих протезів, саме протезів рук, чому вони кращі, наприклад, від протезів конкурентів, що от ваші інженери зробили таке, чим ти особливо пишаєшся? Ну, найкраще це те, що ми фокусуємося на софтверній частині і на управлінні цими протезами. Тобто ось ця, як я вже раніше говорила, ось ця можливість самонавчання протезу, це така інноваційність, якої немає ні в якості конкурентів. Це ось таке основне. В нас це йде фокус на тому, що ми аналізуємо дані кожного юзера. Якщо він погоджується надавати ці дані, ми отримуємо дані, зберігаємо їх на сервері. Потім data scientist їх аналізує, або той, хто працює з різними такими сигналами, це називається digital signal processing. Ця процедура, є інженери, які з
спеціально вони фокусуються на обробці сигналів з різних м'язів. Ось вони аналізують ці сигнали і ці дані. Ми їх аналізуємо, і ми, наприклад, там створюємо різні апдейти до прошивки, до контролю руки. І ось, ну, як ми апдейтимо версію на айфоні, наприклад, так само можемо апдейтити версію прошивки на руці, і в нас стає там більш, як сказати, сфокусована на користувачі, які нею користуються цією рукою. Це такий основний і вагомий плюс, те, що такий технологічний плюс, те, за що, наприклад, ми точно виграємо серед конкурентів, за що ми бачимо, що люди обирають наш протез. І другий момент – це сам зовнішній вигляд, тому що в нас, ну, от ми реально фокусувалися, щоб він був анатомічно схожий на руку людини. Та от я показувала, це великий розмір протезу, чоловічий, а, наприклад, жіночий робили прототип руки, ну, от як в мене, тобто в мене невелика рука, по суті, в нас протез – це один з найменших протезів на ринку України і взагалі на світовому ринку. Ось, і він супер витончений, ми отримали за дизайн протезу Red Dot. Red Dot – це така премія в сфері дизайну, типу, ну, як Оскар в сфері кінематографу. Тобто наш дизайн по відгуках, він подобається користувачам, тому що він не викликає великої, не привертає великої уваги, але тим самим він максимально схожий по анатомії наш протез на руку людини. Ось, і це важливо, тому що ти думаєш, що людині найважливіше, не знаю, там брати якісь предмети протезу, тому що саме цього їй не вистачає. Ну, це як одне з питань, але насправді про це момент соціалізації і відчуття себе в соціумі – це найголовніше, що турбує людей, які втратили кінцівки. Тобто їм важливо цей момент. І ми побачили, що, наприклад, коли ми там встановлюємо наші протези, то людям в кайф їх носити. Їм подобається, коли там в них питають, а що це, а покажи, а можна потрогати. Тобто вони вже не ховають їх в рукаві, не ходять ось так. Їм класно, що на це звертають увагу. І ми розуміємо, що це в багато чому через зовнішній вигляд продукту, що їм він подобається, їм не соромно його носити. Тому ось два моменти, на які ми фокусувалися, це контроль, це щоб людині було зручно управляти швидко, і він міг самонавчатись. І другий момент – це зовнішній дизайн. У нас повністю, наприклад, зовнішні корки, він складається з двох таких частин, вони повністю з'ємні, їх можна міняти на інші елементи будь-якого кольору, наприклад, там рожеві, білі, блакитні, там під твій лук сьогодні, якщо ти там йдеш на якусь, не знаю, там вечірку, і ти в зеленому плащі, ти можеш одягнути там зелені деталі. Так само в нас повністю мобільний цей протез, з нього окремо висовується кожен палець, наприклад, якщо в тебе потрібен ремонт якогось модуля, ти просто висунув палець, вставив інший і все. Не потрібно повністю розбирати протез, відправляти там виробнику всю руку, чекати два тижні. Ми просто можемо надіслати новий палець, людина його вставить і все буде класно працювати. Тобто в нас був такий акцент ще теж на швидкості сервісного обслуговування наших продуктів. Данил, можеш вмкнути мікрофон і запитати. А який метал ви використовуєте для протезів? Зараз у нас іде алюміній, у нас іде 3D пластик МВФ, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, і в нас іде титан. Це такі три елементи, які ми використовуємо зараз для протезів. А скільки наразі зараз є користувачів вашими протезами, ну, якщо можна про це говорити, звісно? Зараз в нас іде десь 15 користувачів. В Україні в нас 7 людей, які користуються, всі інші – це в США, в нью-йоркських клініках. І зараз ще близько 15 людей проходять до тестування в протезних клініках Нью-Йорку, тому що наш головний ринок – це ринок Америки. Ось через ряд факторів. Там, по-перше, тому що там страхова медицина, і це все покривається за рахунок страховки. По-друге, тому що там багато випадків і великий ринок, і туди легко зайти. Ось тому ми, в принципі, основну бізнес-активність в нас на ринку США, а в Україні в нас більш такий напрямок тут роботи з волонтерами, які нам допомагали тестувати продукт. І зараз, внаслідок війни, це такий новий напрямок роботи. Це робота з людьми, які постраждали внаслідок війни. Ми хочемо, ну, це зовсім не бізнесовий напрямок. Це ми хочемо встановлювати руки по їх собівартості. Ось і ця робота буде з українськими протезистами по встановленню протезів українським там бійцям або людям цивільним, які постраждали там внаслідок війни.
Так, дякую. Віталій, твоє запитання. Викай мікрофон. Наскільки розвинена гнучкість протезів? Тобто, чи великий діапазон самих рухів? Палець, наприклад, великий палець, він входить в двох позиціях, тобто він робить ось так і ось так. Тобто в нього є два мотори всередині. Діапазон пальців, тобто це максимум позиції, далі вони не відгинаються, а згинаються вони повністю ось так в кулак і доторкаються до долоні. Оце такі напівзігнутий, це їхній максимум. Ми можемо відігнути повністю фалангу, щоб воно було ось так рівно, але це незручно, тому що тоді вони чіпляються за кожні двері, за кожен одяг, і не дуже зручно користуватись, тому це максимально природній ось такий хват, називається вільна долоня. Ось тому, в принципі, в закритому положенні люди використовують такий хват. Ну і він так трошки демфорить, як я вже казала, тут є пружинки, які демфорять при, наприклад, коли неактивний протез, але вдаряється в якийсь предмет, щоб не було гучного звуку або щоб пальці не зламались. Подушечки в нас повністю тачскрін, ними можна на смартфоні, наприклад, щось друкувати або користуватися ноутбуком, планшетами, все для зручності. Рука витримує навантаження, кожен палець витримує навантаження до 20 кілограм, тобто вони досить міцні, можна підіймати важкі там пакети, гирі, гантелі і все таке, можна робити там фізичне навантаження. Ось, в принципі, ми не рекомендуємо зараз, він не водопроникний, тобто потрібна спеціальна перчатка, щоб, наприклад, там приймати з ним душ, але якщо ти там попадеш під якийсь дощ зливу, це окей. Але зараз ми працюємо ще над захистом від води, щоб можна було там мити посуд цим протезом або там приймати душ. Ось такі моменти, щоб не було страшно. Наразі ви виробляєте протези рук і протези ніг, вони на стадії розробки, як я зрозуміла, чи можливо помилилися? Ми розробляємо протези рук, протези ніг ще не на стадії розробки, ми тільки зараз будемо, в зв'язку з війною ми пришвидшуємо цей процес. В планах почати було розробку протезів ніг у 2023 році, але ми бачимо попит, у нас звертається багато людей, питають, коли буде протез, чи можемо встановити, ми бачимо, що нам треба пришвидшити цей процес, і ми будемо зараз, напевно, у вересні, наймати команду інженерів. Це, скоріш за все, буде 2-3 інженери, які будуть займатися розробкою, моделюванням саме протезу ніг. Ось, але це більш довга процедура, ніж протез рук. Тобто від моменту, поки ми почнемо цим займатися, до моменту виходу продукту на ринок може зайти там 1,5-2 роки, тому що треба отримати всю сертифікацію на цей продукт. Але в планах почати вже не в наступному році, а у цьому. А скажіть, будь ласка, які перспективи саме в компанії Esper Bionics і в сфері загалом? Тобто, наскільки актуально зараз здобувати освіту, щоб працювати в сфері протезування, і взагалі на кого навчатися, щоб працювати в таких компаніях? В сфері протезування працювати, ну, якщо ми говоримо, що ти лікар-протезист, ти можеш працювати лише в протезних клініках. В Україні це не дуже перспективно, на мою думку, тому що, по-перше, в нас мало протезних клінік, таких інноваційних. Але, наприклад, ти можеш працювати в протезних компаніях, займаючись біоінженерією. Якщо ти йдеш на інженера-конструктора, інженера-механіка, ти також можеш працювати в таких компаніях. Якщо ти йдеш на дата-сайентиста, ти також йдеш, тому що зараз іде тенденція до того, що всі девайси, всі хардверні девайси, які виготовляються, вони так чи інакше працюють з даними. І ці дані треба збирати, аналізувати, групувати і робити якусь обробку. І ось те, що стосується з даними людей, ну навіть і смарт-вотч, які ми носимо, вони ж теж трекають нас, якісь дані. Те, що стосується оцей data science, це дуже актуально, і цим буде розвиток в майбутньому. Ось і в майбутньому розвиток технологій, що стосується апгрейду людини, і оце human augmentation technology, він буде тільки розвиватися. Ми вже бачимо, там з'являються різні компанії, які розробляють імпланти, з'являються різні компанії, які там розробляють протези, ортези, шкіру, штучну шкіру, кістки. Ну, от те, що стосується, от якщо раніше ми говорили
розвиток технологій і розвивалося все навкруги людини. Ми розвивали технології, які нам допомагали жити навкруги там машини, комп'ютери, телефони, смартфони і все таке. То зараз іде тенденція на розвиток технології саме для людини і для покращення її всяких можливостей там ментальних, фізичних, для здоров'я і всяк, і це дуже актуальний тренд, і це майбутнє. Я не скажу, що я рекомендую там іти на лікаря-протезиста, який буде безпосередньо встановлювати ті протези, тому що в Україні не актуально, але за кордоном хороша тенденція. От ми працюємо з протезними клініками в Нью-Йорку. Є тенденція до того, що це перспективна галузь. В Україні поки що я не бачу таких зрушень, на жаль. Ось, але якщо ти хочеш працювати просто в сфері отакій, яка займається розробками і допомагає якось людині якимось чином, то всі конструкторські, от якщо ти працюєш там по моделюванню, по виробництву, дуже зараз не вистачає. В нас в Україні насправді дуже класні компанії мають своє виробництво, той самий, наприклад, Ajax, який відкриває там вже безліч заводів, і багато компаній, навіть які працюють за кордоном, виробництво мають в Україні. І от, ну, здається, не дуже престижно там працювати на виробництві, виготовляти там якісь деталі на станках, але насправді це дуже класно, тому що в Україні багато компаній хочуть працювати, і є нестача таких спеціалістів. Якщо подобається працювати з деталями, якщо подобається працювати руками над чимось таким, ти можеш теж тут класно розвиватись і рости, тому що стати там директором виробництва або експериментального виробництва – це те, що ти не робиш партіями, а ти експериментуєш з різними матеріалами, з різними девайсами. А як, давайте глянемо цей матеріал, а давайте глянемо тут такий отвір, а тут таку модель протестуємо. Тобто це такий і прототипування, і виробництво на такому стику галузь, то це, мені здається, теж дуже цікаво. І тут є брак людей, які видно, що вони хочуть розвиватися в цьому. От по технічних я бачу кандидатах. Ми завжди от хочемо спілкуватися з людьми, яким цікаво це і які в цьому розвиваються. Я не знаю, яка освіта у нас в таких сферах, якщо, наприклад, є можливість класно отримати освіту, потім піти на стажування, якусь таку не на завод. А саме треба йти в інноваційну компанію, яка прогресивно дивиться на от такі моменти виробництва і працює з європейськими стандартами або з американськими стандартами. І тоді можна працювати і в Європі, і в Америці, тому що в Україні, що класно, і тут є попит, тут є величезний таких людей. Мабуть, є така нестача людей в зв'язку з тим, що дійсно це стереотипний напрямок, тобто ти вивчишся на якусь таку спеціальність і підеш працювати на завод. Хоча насправді те, що ти розказуєш, це неймовірно цікаво і надзвичайно корисно для суспільства займатися розробкою таких речей. Ми говоримо ще не про інженерні напрямки, а про такі більш бізнесові, то те, що я бачу. Дуже зараз популярно це маркетологи і піар-менеджери, особливо піар-менеджери, які працюють на іноземних ринках, тобто вони пітчать іноземні медіа, вони контактують з інфлюенсерами на закордонних ринках, вони вміють класно розказати про свій продукт на різних там івентах, конференціях. Це просто критично не вистачає. Всі шукають піар-менеджера з класною англійською, з класною вмінням писати прес-релізи, писати статті. І всі так само шукають класного маркетолога, який би якісно робив маркет-ресерч, який би розробляв маркетингову стратегію, і який би вів компанію в сфері комунікації з зовнішнім світом в правильному напрямку. От ці дві сфери, це, напевно, якщо б казали, куди б я радила йти людям, які там не технічно, але не хочуть йти, наприклад, там просто на вивчення мов або чогось такого, то я б, напевно, радила піар, комунікація і маркетинг. Це таке, за чим тут реально майбутнє, тому що всі зараз виходять на закордонні ринки, і всім треба бути спеціалістом. Так, тим паче це такі спеціальності, з якими можна піти практично в будь-яку сферу, і вони можуть бути досить таки різноманітними, тому це просто неймовірно класна робота. Ще є запитання від Олени. Вона запитує, чи є можливість стажування або просто екскурсії на виробництво, чи ви практикуєте таке?
стажування поки не практикували, тому що в нас не було великої команди, кожен був зайнятий своєю роботою, а стажування – це завжди треба приділити час, щоб навчити, щоб показати, тому, чесно скажу, не практикували, і, скоріш за все, якщо і будемо практикувати, то, напевно, з весни, не раніше, тому що зараз теж не буде часу цим займатися. Екскурсії ми проводили, в нас були підлітки, які приходили сюди, ми показували виробництво. Зараз в нас через війну виробництво переїхало в Франківськ і знову повернулося до Києва. Ось ми все налаштуємо, щоб було як раніше, щоб показувати. І, в принципі, ми за показати, як працює протез, там протестувати, наприклад, щоб ви там побрали якісь предмети, все таке, ну це завжди такий інтерактив. Ось, і ми до такого відкриті. Багато журналістів до нас приходили, цікавились, багато там інвесторів, просто людей, там, яким цікава сфера протезування, хотіли б з ній працювати. Тобто такий момент показати, як це працює, розказати, ми до цього відкриті. А як до вас можна записатися на таку умовну екскурсію? Куди звернутися можна? Через мене. Тобто це зазвичай якийсь там запит на пошту або в якихось там соціальних мережах. Ну, звісно, краще, якщо це якась група людей, тобто не по одній. Ну, так, зрозуміло. Якщо цікава там якась група людей, щоб ми там попросили там нашого інженера провести інструкцію, показати, що за станки, який процес виробництва, як працює рука, показати хвати, побрати різні предмети, щоб ви відчули там силу, вагу, тому що це все теж важливо, там звук, ну, такі різні моменти. Я думаю, що восени можна буде це організувати. Не скажу точно, коли восени, тому що сама ще не знаю, коли буде все гарно організовано. Ось, але я думаю, що ну зсередини осені можна буде так невеликими групами. У нас не дуже великий офіс, просто 30 людей не поміститься на виробничому майданчику, але невеликими групами можна подивитись буде. Тобто з нового навчального року, до прикладу, хтось із наших учасників класу вирішить сходити до вас на виробництво, вони заходять на ваш сайт, шукають відповідні контакти і звертаються з таким запитом. Ну, це можна написати просто тільки єдине, що краще, якщо це там декілька людей одночасно, бо не поодиничні дуже. Так, це зрозуміло. Це, мабуть, одна із самих цікавих екскурсій, мені здається, побачити саме біонічне протезування. Це значно цікавіше, як дивитися, до прикладу, як там розливають воду по пляшечках, аналогічно до інших екскурсій. Ти можеш глянути. Ну і класно, ми іноді там запрошуємо наших користувачів, хто в Києві живе, і вони там теж показують, що вони вміють. Ну, тобто це завжди цікаво наблюдати, ну, протез, який ти отримуєш з виробництва, і потім ти бачиш його на людині, і як вона там просто вже бере різні там чашки, щось робить, щось там заходить там в сумку, телефон, і, ну, і в неї це вже не викликає там ніяких особливих зусиль, вона так звикла. І насправді, ну, і через якийсь час, коли ти постійно спілкуєшся з цією людиною, ти вже теж якось не звертаєш увагу, там, що в неї цей протез, якось для тебе це вже ну, протез і протести взагалі якось не дивує, але дуже класно от наблюдати. Ми завжди пам'ятаємо, як у нас була юзер одна, якій в неї з народження не було кінцівки. І коли в тебе з народження немає кінцівки, ти не можеш зрозуміти, як це там взяти банку, якусь там коли або ще чогось лівою рукою. Ну, в тебе є тільки права і все. І пам'ятаю цей момент, коли ми встановили її перший раз протез, і вона взяла якийсь там предмет, просто цим протезом предмет, і вона аж розплакалась, тому що для неї це було настільки нове відчуття, коли ти ніколи в житті цього не робив, а тут ти можеш це зробити. Тобто ти там в ці моменти ти відчуваєш, як ти от реально змінюєш якесь життя і даєш щось таке, чого не було раніше в цієї людини. Ну, і це дуже класно, це так драйвить рухатись далі, я б сказала. Так, це дуже круто. Я сам хотіла запитувати, що драйвить. Ти відразу про це розповіла. А можливо, є ще якісь такі моменти, коли ти бачиш, що відбувається щось, і ти думаєш, от, ми тоді ще краще зробимо, і набагато більше з'являється енергії, драйву. Бачиш успіхи, як інші люди цим користуються, їхні захвати, емоції. А що іще тобі подобається в роботі? Ну, от це мені подобається отримати навіть фідбек критики, коли тобі говорять, що не так, тому що ти завжди знаєш, куди, що, як можна зробити краще,
куди можна ще рости. Тобто цей фідбек, коли тобі говорять, там, в мене там зламався палець, або там, я не можу там робити там, якусь дію, ти розумієш, ага, все, а, блін, точно, чому ви до цього раніше не думали? Можна вже зробити такий апгрейд, і це буде зовсім інший функціонал. Ось такі моменти дуже, дуже класно. Моменти, коли, наприклад, ти спілкуєшся особливо з інвесторами, і ти бачиш, що от люди інвестують в цей проєкт, це значить, що вони вірять в те, що ви зможете зробити класний продукт, і що він вийде на ринок, і вони не просто там вірять і говорять, ви молодці, а вони там вас фінансують, тобто вони вкладають якісь кошти, і ти розумієш, що, ну, значить, ви на правильному шляху, значить, ви не тільки ви в себе вірите, ну, як фаундери, ви маєте горіти цим бажанням і вірити в свій продукт, а й зовні люди також вірять і готові це підтримувати, фінансувати. Це теж дуже класно. Класно, от в Україні була така ініціатива Spend with Ukraine, яка запустилася оце з війною. Дуже класний, там ще там Володимир Зеленський презентував в своїх соцмережах, і дуже вона така завірусилася. І нас теж включили там в одну з компаній, яка в Україні функціонує. І це було теж дуже приємно, тому що, ну, це ніяка там неплатна ініціатива, не було ніяких списків. Нас просто взяли і включили. Тобто, ну, ви не проти, ми таким, звісно, ні. І ось коли про тебе хочуть говорити, і тебе наводять, твої компанії наводять як приклад класних компаній, які презентують Україну і якими гордиться Україна, то це, ну, в тебе викликає такий, таке захоплення, що ти щось робиш правильно і що це цінується там в своїй державі, це цінується там якимись співвітчизниками, бізнесом, інвесторами і різними аудиторіями. І це теж якось такий тригер, щоб далі рухатись і точно не зупинятися на цьому рівні, тому що ще точно є куди рости. А як ви дієте в випадку якихось надзвичайно складних ситуацій? Чи бували моменти, коли взагалі хотілося все кинути і здавалося, що все погано, все пропало? Як ви вирулюєте такі ситуації і берете от сили рухатися далі? Ну, стартап – це завжди на перших етапах про перепрацювання, про порушення дедлайнів. І, як я люблю говорити, в нас в команді є таке правило – все погане, що може статися, воно станеться. Ну, тобто, це точно. І ми вже до цього так готові. У нас, коли ми ще займалися прототипами, ми всі жартували, що наші руки дуже не б'ють камери. І як тільки нас хотів хтось познімати або якесь інтерв'ю, завжди напередодні щось ставалося. Там заклинював якийсь палець, або він чомусь не вмикався, або ще якась була причина. І ми вже такі, наскільки можна, ну, щоразу, тільки якась важлива подія, щось стається. Насправді немає просто часу на паніку, і на, ну, ти розумієш, що тобі треба зробити, і ви просто збираєтесь, і там ночами сидите, наші інженери працювали і робили. Ну, і вам треба просто це зробити, тому як такого опускання рук. Іноді є, коли, наприклад, ти розумієш, що все затягується в часі, не через тебе, тому що ну, в інженерів, коли ти складний виріб конструюєш, неможливо спрогнозувати, як піде тестування, неможливо спрогнозувати, який матеріал себе поведе в реальності. Тобто є багато невідомих складових, і тобі не можуть дати чіткий дедлайн. От, ну, я дуже люблю, як операційний менеджер, я люблю, там, коли я спитала, коли буде готова там партія протезів, мені сказали там 20 грудня, і все. Я всім говорю 20 грудня. А тут, коли тобі, ну, ми не можемо сказати дату орієнтовно через стільки-то часу. І коли орієнтовно цей час надходить, воно там щось не готове, то я також починаю нервуватись, тому що мені здається, що це так не має бути. Але при спілкуванні з іншими стартапами ми зрозуміли, що це нормально, коли порушується дедлайн, особливо в хардверних стартапах. Це без цього абсолютно ніяк. Тут треба просто бути готовими про те, що тобі має бути цікаво, і все. Ну, тобто, якщо ти приходиш чисто там і працюєш чисто за гроші, того, що в тебе є якась матеріальна складова, тобі не подобається те, чим ти займаєшся, тобі не подобається продукт, який ти розробляєш, то тебе це все буде дратувати постійно. Тебе будуть дратувати такі дрібні моменти, тебе будуть дратувати, що тебе попросили залишитися на роботі, вийти у вхідний, доробити, переробити і ось такі всі штуки. Тому тут треба одразу просто знаходити правильних людей. Ну, правильна людина, і видно зразу, тому що там на співбесіді навіть в нас є цікаві питання, видно, що вона так горить цим бажанням долучитися до команди. І от команда – це, напевно, ну, найголовніше в розвитку будь-якої компанії. Просто люди, з якими ти працюєш.
А на що ви першочергово орієнтуєтеся при виборі людини на роботу? Ці питання, якщо це не таємниця, можливо, розкажеш нам, що такого, які є такі дзвіночки, що ти розумієш, що цю людину точно потрібно брати до себе? Ну, зараз, якщо ми говоримо про технічних спеціалістів, то в першу чергу це технічні скіли людини. Дуже класно, якщо є досвід в міжнародних компаніях або якийсь аутсорс, ну, якась будь-яка робота в міжнародній компанії. Класно, якщо ти довів до кінця якийсь продукт, і він вже на ринку. І це як успішний кейс. Класно, якщо людина приходить на інтерв'ю вже з якимись ідеями. Там я подивився ваше відео, я там подумав, що можна було б дати ось такий функціонал і потім це зняти, а потім, наприклад, якщо б людина там покористувалася протезом, і ми там змогли там зробити якийсь апгрейд, тобто зразу в неї такий фонтан ідей, що зробити. Це завжди вітається. Ми бачимо, що людина підготувалася до інтерв'ю, вона зробила ресерч, вона там скинула, зробила якісь домашні завдання, це все промоніторила. Це зразу видно, що людині цікаво. Дуже звертаю увагу на рівень англійської мови. Тобто ми зараз стараємося працювати тільки з тими, хто може комунікувати англійською мовою, вести переписку, технічну документацію англійської мови, тому що хочеш не хочеш, це постійна комунікація з іншими партнерами з-за кордону, і це важливо. І ось це, напевно, таких три складові. У нас зараз насправді, от ми брали людей таких помічників до наших інженерів, і от один з них себе класно проявив. І ми навіть готові запропонувати йому повноцінну фултайм роботу, не як помічника, тому що видно, що він дуже швидко навчається. Просто ми орієнтували, що він навчиться робити один процес за 2 місяці, а він навчився за тиждень і навчився робити якісно, і всі це бачать. От і це дуже класно, коли людина швидко вчиться, їй цікаво вчитись. І напевно, ще особисто я дуже не люблю, коли людина от знайшла якусь проблему. І все, от вона просто розказала про проблему і не пропонує варіантів рішення цієї проблеми. От навіть якщо він буде неправильний, навіть якщо він буде якийсь там безглуздий і дивний, але ти ніколи не знаєш, де стрельниться ідея, і це класно, що людина щось пропонує, вона бере на себе ініціативу. От ініціативність і активність – це дуже класно. Навіть коли ти лізеш не в свою область, якщо ти інженер, а ти хочеш дати рекомендацію, як продавати ці протези, в тебе є якась класна ідея. Обов'язково треба шерити, тому що іноді такі ідеї вони спрацьовують найкраще. А то запитання від Олени. Вона запитує, з якого віку приймаєте на роботу і чи є можливість бути помічником, не маючи досвіду? У нас немає якогось такого критерію вікового, скажу чесно. Все залежить просто від досвіду, від людини. Ми почали працювати з наймолодшим спеціалістом, йому було 20. На момент, коли ми почали з ним працювати. Тобто він був помічником інженера-конструктора, він моделював нескладні моменти в SolidWorks, ось, і там робив якісь там мінімально прості роботи, там щось спаяти, щось там залити, якийсь там силікон, тобто ось такі виробничі штуки просто на підхваті був, а зараз він виріс вже в хорошого самодостатнього інженера. Тобто не стоїть питання там віку, стоїть питання просто, який досвід, чим ти цікавишся і як швидко ти вчишся. А якщо немає досвіду, але бажання навчатися і здатність до швидкого навчання? Зараз скажу по своїй команді, якщо взагалі немає досвіду, ми поки не беремо таких, не беремо без досвіду, тому що в нас немає великої команди, хтось навчав. Ось це. Але скажу, наприклад, якщо ми говоримо про виробництво, то в нас будуть там станки, яких в Україні немає. І тут точно в людини не буде досвіду роботи на таких станках, і ти береш просто людину, яка хоче розвиватися, і вчиш з нуля, як працювати. Тобто є такі багато областей, коли ти робиш щось інноваційне, що таким ще не займалися. І просто ти шукаєш вірну людину і повністю вчиш її під себе, як це робити. Тобто там, це в будь-якій там професії, такі є там той самий бухгалтер. Є стандартний бухгалтер, як коли там його наймаєш, то ти там говориш, нам треба працювати з американською бухгалтерією ось такій програмі. Людина вчиться, і це вже новий рівень бухгалтерії, не українська ТОВ, а американська компанія з американської юрисдикції. І це вже такий апгрейд її резюме, досить важливий. І так само, от, в нас на виробництві,
Поки не працюємо взагалі без досвіду, тільки через те, що займає багато часу на навчання. Але коли в нас буде команда, і в кожної команди буде свій технічний лід, то, звісно, тоді буде можливість і брати на стажування, особливо випускників технічних якихось програм, тих, хто з конструюванням, з виробництвом пов'язаний, з моделюванням, тому що такого покоління класні ідеї завжди є. Тому, я думаю, ми будемо відкриті до ось таких моментів по комунікації. Дякую. Загалом тобі дякую за сьогоднішню зустріч. Дуже багато цікавої інформації ми дізналися і про специфіку такого напрямку, як біонічне протезування, і загалом, що є така потужна компанія в Україні. Якщо, можливо, в тобі є декілька слів порад для підлітків, які зараз обирають свою професію, то будемо дуже раді почути їх. Ну, як бачите, що те, що ти вибираєш на початку, коли тобі там 17-18 років, не завжди може стати твоїм основним напрямком роботи. Це класно, що якщо ти попадеш в те, що тобі цікаво, і будеш цим займатися, але іноді так не виходить, і це взагалі нічого страшного. Головне, що тобі подобалось те, що ти займаєшся, ти можеш поступити на іншу спеціальність потім, ти можеш поступити на курси, ти можеш отримати просто якийсь класний досвід, працюючи вже в цій компанії. Головне – знайти те, чим тобі подобається займатися. І не боятись міняти вид діяльності. Якщо тобі не подобається одне, ти можеш змінити, глянути, як тобі подобається інше. Це нормально бути в пошуку. Це нормально бути в пошуку в 20, це нормально в 25, в 30. Це все ок, тому що найбільший кайф від роботи ти отримуєш тоді, коли тобі це подобається, а не коли тобі потрібно туди йти. Якщо у вас є можливість брати курси закордонних університетів, спілкуватися з закордонними менторами, проходити стажування в закордонних компаніях, це дуже вітається, тому що тоді ви отримуєте ще й міжнародний досвід, ви дивитесь, як влаштовано все в інших компаніях, в інших країнах, і ви можете імплементувати ці знання тут в Україні, пропонувати якісь класні ідеї. І якщо є якась можливість співпраці за кордоном, обов'язково треба йти, тому що це дуже рушійно в побудові кар'єри. Ну і, звісно, англійська. Без англійської зараз ніяк. Треба вчити постійно. Не буває ідеального рівня, мені здається. Тому англійську не можна забувати. Класно, якщо знаєте, крім англійську, ще якусь мову. Але англійська зараз для хорошого спеціаліста – це просто без неї, на жаль, ніяк. Так, отож, обирайте те, що вам подобається, обов'язково вчіть англійську, і ви точно знайдете те роботу, яка вам буде приносити і гроші, і задоволення. Ані, дуже тобі дякую за сьогоднішню розмову. Учасники, вам дякую за те, що дослухали нас до цього моменту, що долучилися до лекції, а хто не встиг, ми завантажимо її на наш YouTube-канал. Всім дуже дякую і всім гарного вечора. Дякую велике. До побачення. До побачення.